Следующая песня «Словен» не знаю. Так что подожди секундочку, пожалуйста, похлопай, тогда я даже буду. В принципе, Юра не знаю аккорды этой песни, так что похлопайте его тоже. Все, давайте. Песня называется «15 ножевых таранов». У нас есть фанаты в зале. О, Господи. Все. Это успех, это success. Ладно, понеслась за нас. Короче, не ноги і свою кішку, як воні. Я на це дуже вихворений, коплять серце. Я на це дуже вихворений, коплять серце. Ти можеш не чистити зуби, не мити волосся, та не куштувати йогурт. Ти можеш не ститися воском, не робити амулети і не цінувати мій гурт. Ти можеш навіть бити сусідів, лягати на рейки та влаштувати теракт, але ніколи не заходь від мого імені в контакт, бо інакше. Така погана, вся така ужасна, і ти мене не любиш, ти не виносиш мусор, не дивишся футбол, матюкаєшся, п'єш і куриш. Але скоро день чи ночі, і треба привітати, щось подарувати. Піду візьму усі гроші, бо мені потрібно кілера найняти.